Маємо сумну інформацію в автомобільній катастрофі. Загинула Валентина Бекетова, заступниця директора Дніпропетровського історичного музею з наукової роботи. Чудова фахівчиня і щира помічниця в роботі журналістів Дніпра. Валентина Михайлівна автор багатьох каталогів, наукових досліджень, проєктів і статей. Як науковець, вона досліджувала історію міста Катеринослав, розвиток геральдики нашого краю, історію культури та діяльність видатних особистостей нашого краю. Дев'ятий канал висловлює співчуття рідним і близьким Валентини Бекетової. Світла пам'ять.